У будинку номер 26 мікрорайону Світлий Катерина Багей проживає з 91-го року. Проблеми з крівлею розпочалися в 97-му і продовжуються до сьогодні. Я перший раз обратилася осінню, коли почалось вот это здесь, в основному з этой стороны, возле балкона. Течь прям, ну, струйкою. Прийшли, козырьок заделали і все. Ну, вот. Ну, проходит какие-то годик-два, начинает капать. И по, ну, вот по этой стенке из люстра. Приходим домой, вот это полная люстра воды. Жінка одразу почала звертатись із скаргами до відповідних служб, оскільки хворому сину вогка оселя була категорично протипоказана. Втім, ніде допомогти їй так і не змогли. Шпалери відпадають, меблі розсипаються, електропроводка непридатна для користування. А коли йде дощ, зі стелі спальні просто лється вода. Если дождь идет, если мне надо в спальню, я зонтом хожу. Действительно, потому что вот что-то взять, вынести. Жінка завжди добросовісно сплачувала комунальні послуги. І торік їй все ж таки вдалося дочекатись хоч якоїсь допомоги. Підприємство, яке займається обслуговуванням житлового фонду, ремонт зробило. Однак після цього ситуація тільки погіршилася. Стеля почала текти ще й у кухні. У двокімнатній квартирі сухою залишається лише зала. Ми спробували прояснити цю ситуацію. Ту квартиру робили в 2009 году, що СЕС. Ну, был некачественный ремонт там сделанный. Мы передали письмо в СЭС, и они должны были этот свой некачественный ремонт передать подрядчику, который выполнял. Срок гарантии еще не вышел, чтобы они переделали. Проконтролювати ситуацію з ремонту крівлі 26-го будинку має служба єдиного замовника. Было обнаружено то, что ремонт в том году кровли частным предприятием «Мироцент» был выполнен некачественно. Служба единого заказчика, так как является балансодержателем жилья, «Мироцентру» выдала предписание до 1 ноября устранить все неполадки. Если они не выполнят и не устранят свои недостатки, то мы вынуждены будем обратиться в суд. Сьогодні ми намагалися поспілкуватися з організацією, яка безпосередньо виконувала ці роботи, однак підрядники від коментарів відмовилися. В цілому ж питання з ремонту крівель для дмитровчан залишається актуальним. Як зазначив головний інженер гарантсервісу, в цьому році вони відремонтували 6 тисяч квадратних метрів даху. 300 метрів залишилось, ми його довиплнимо до кінця року, які були заплановані. І ми навіть перевиконуємо за счет средств текущого ремонту, ми виконуємо капітальний ремонт. Крыши, конечно, многие в плачевном состоянии, ну, латаем, как можем. Значну частину крівель на Даманському вже відремонтували. Залишилось ще 5 будинків, дахи яких мають полагодити до Нового року.